Як часто ми задумуємось над тим, скільки разів порушуємо правила дорожнього руху? Скільки разів були впевнені, що встигнемо, проскочимо, перехитримо самих себе? Деколи вдавалося, але, на жаль, не завжди. Одного разу настає цей останній раз, і тоді вже точно нічого не можу змінити. Хоча в такі моменти віддав би багато за те, щоб повернути час, бодай на 5 хвилин. Сьогодні мова піде про дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них трапилась рік тому і забрала життя двох неповнолітніх хлопців. З неї розпочнемо. 23 червня 2019 рік. Село Кізя Бродівського району. Нетверезий водій «Жигулів» зіткнувся з мопедом. Двоє підлітків загинуло. Минув рік і поліцейські з'ясували обставини ДТП. За даними слідчих, 22-річний місцевий мешканець сів нетверезим за кермо автомобіля ВАЗ-2106. Автівка мала несправні гальма, на повороті її занесло, вона виїхала на зустрічну смугу, де врізалась у мопед «Вайпер». Слідство триває і лишилося, що буквально трішки і ми приймемо рішення. Унаслідок автопригоди 16-річний водій мопеда, мешканець Бродівщини, загинув на місці. Двоє його 13-річних пасажирів, односельчан, отримали травми, один помер у лікарні. За цим фактом водію «Жигулів» повідомили про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Суд має обрати йому запобіжний захід. Досудове розслідування триває, але дітей вже не повернути. Зрозуміли для себе, що зіткнення було на стороні, там, де їхали наші хлопці, що машина наїхала на хлопців. То в тому я вже бачу, що а до тієї пори хоч так довго тягнули, але ми вже знайшли вирішення тієї проблеми, хоч знаємо, хто на кого наїхав. Що наїхала машина на мотоцикли на їхню сторону, і то сталася аварія там, де їхали наші хлопці.